ПО ВІТРУЛІ раз жив од нас дуже далеко один цар, а царський син був такий красний хлопець. Що такого не можна знайти у сімох околицях. Не лише красний виріс, але й лагідний, розумний, хоч куди міг податися сватати, і хоч котра дівка за нього пішла би. А царевич був у тих роках, що не ганьба було би й оженитися, але він чомусь відволікав. І мати вже стара, треба і їй поміч, наполягав батько. Час тобі женитися, тепер дівки охоче за тебе підуть, а як уже старий легінь будеш, то й глянути жодна не захоче. Я сам по собі знаю, бо теж був гарний хлопець у твої роки, а як пересидів, то ледве оженився. Якби не твоя мати, то й не пішла би за мене друга дівка. Доти батько його наговорював, що синові надокучило, та й каже Гаразд, няньку, най буде по вашому. Я вже оженюся, а й бо наперед хочу трохи увидіти світа і знайти дівчину по собі, бо в нашій державі жодна мені не любиться. Це твоє діло, сине. Про мене, рушай хоч і днесь, лиш би оженився. Царевич почав ладнатися в путь, напакував повну тайстру їжі та пиття, взяв із собою грошей, відклонився від батька й матері та й пустився в мандри. Йде через гори, через ліс, дійшов до кордону і переступив на чужину. Йде, і звідує. У кого Красна Дівка є на віддання? І де тільки була така дівчина на кожну поглянув, та не знайшов по собі, бо одна була мала, друга завелика, одна чорнява, а друга білява, Ота дуже молода, а то та вже постара. Раз, коли йшов лісом, зустрівся з незнайомим. Той був товстий, широкий у плечах, видно, міцний хлоп, коло нього лежали у купі накладені довбні. Та все собі вхопив одну довбню і кинув один бік, а тоді другу в другий бік, далі третю, четверту. Доки царевич постояв, Силач усі довбні порозкидував довкола. Хто ти за один і що ти тут робиш? питає царевич. Я довбньомет або попросту метайло. Я мечу довбні і попадаю куди лиш хочу, а коли не є довбні, розломлю собі скелю і каміння кидаю. Еге, от так. І пішов до скелі. Почав її ламати. Як наламав повно брил, почав усі боки їх жбурляти. Добре ремесло, каже йому царевич, ходи зі мною і будемо собі цим бори. Я згоден, але маєш мене забезпечити їжею й питтям, а також одягом. Гаразд. Рушили далі. Ідуть, ідуть, зустріли чоловіка. Лиш одне око в нього, але таке велике, як тарілка, і дивиться на всі сторони світу. Та час від часу чоловік закриває очище долонею Хто ти такий? Чому неспокійний? Я позирайло, а не маю спокою, бо нікуди дивитися. Як своє око витріщу, то бачу ним аж до кінця світу. А далі не є куди, і я мушу око закривати рукою. Ану, поглянь, каже йому царевич, чи побачиш нянька? І що він там робить? Позирайло, витріщив око і нараз відповів Сидить коло палацу і дрімає. Але се мені лиш так, якби сягнув рукою. Позирайле, ходи й ти з нами. У мене тобі не буде біди. Добрі. Ідуть троє. Дійшли до ріки. На березі лежить чоловік і ніби хоче пити. Нагнеться до води, замочить рот, але не п'є, лиш плаче. Хто ти за один? Чому лежиш на березі й ревеш? О, як би м не ревів. Так хочу пити, що вмираю. Та чому не п'єш? Напийся з ріки. Коли почну пити, то вип'ю всю воду і потім загину від безводдя. Пий, не бійся. Я поведу тебе в такий край, де будеш доста пити вина, а не води. Як звешся? Попивайло. І чоловік нараз ліг на березі й одним ковтком випив усю воду. Ну, тепер можемо йти. Уже трохи видержу, бо замочив рота. І рушили четверо царевич, метайло, позирайло й попивайло. Ідуть густим лісом. Раз лиш вийшли вони на прогалину, а там ціла копиця з усякої їжі. І хліб, і м'ясо, і сири, і що загадати. А коло їжі сидить чоловік і реве, як бик. Ти хто за один? І чому ревеш? Я звуся поїдайло, а реву, бо вже такий голодний, а рево прилипло до хребта. Чому ж ти не їси, коли стільки їжі коло тебе? Е, боюся поїсти, бо тоді з голоду загину. Все мені лиш на одного зуба. А ти їж. Каже царевич. І як хочеш, то ходи з нами. Я тобі дам доста і їсти, і пити. Е, най буде так, говорить поїдайло. І як оком моргнути копиця з їжі зникла. Рушили всі далі. Ідуть, ідуть. Зустріли нового чоловіка. Ноги у нього аж до шиї. І весь час скаче із місця на місце. А ти хто за один? Чому собі не сидиш спокійно? Я, звуся, побігайло, дуже хочеться бігти, а не є куди, бо як почну тікати, то за хвилину обігну весь світ. Ну, ходи з нами. У моїй державі є де бігати. Йдуть, ідуть, вийшли на узлісся. А тут горять чотири вогні, і меже ними сидить чоловік, одягнений так, що тільки ніс йому стерчить, як морква. Але сам тремтить, ніби ним пропасниця трясе. Хто ти за один? Чому запхався межеватри? Сидиш, майже, вогнями, сонце пече так немилосердно, а ти трусишся. Я ззвуся мамамамаморозайло. Та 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 так замерз, щоб душа хоче з мене вилізти. Цокотить зубами чоловік. Не вірую, що ти такий замерзлий. А як не віруєш, тоді зараз увидиш, сказав морозайло. Нараз побіг до озера, скочив у воду і та кригою стала. Знаєш що? каже йому царевич. Прилучайся і ти до мого війська. Я тебе добре розігрію. Н -н -н Най буде так. І морозайло пристав до компанії. Ідуть усі семеро. Царевич, пометайло, позирайло, попивайло, поїдайло, побігайло й морозайло. Раз царевич каже позирайлові Ану глянь, що нового у няня. Той витріщив око у бік, де жив цар. Гей, брате солодкий. Та твій отець помер. Вже його хочуть нести на цвинтар. Зібралося багато людей. Ану, побігайло, біжи туди і скажи, най не ховають няня, доки я не вернуся додому. Чого я буду йти сам, а тоді чекати, доки ви прийдете десь аж через місяць? Беріться всі за мене та добре держіться. Ну раз два. Довго не треба було говорити. Похапалися за нього та й чекають. Готові? спитав Побігайло. Коли усіх на себе навішав, як циган дзвінки. Готові. Можеш бігти. Рушив побігайло. Думав собі, що помалу йде, а в його товаришів аж зуби цокотіли. Коли побігайло вскочив у царський двір. Старенькому вічну пам'ять вже співали. Та що синові робити? Раз батько помер, треба поховати. Після похорону вчинили комашню, і цар ступив на престол. Царює він, царює. Тепер уже справді треба оженитися, бо час і собі думати про наслідника. Лишив державні справи на міністрів, а сам зі своїм товариством знову вирушив у путь шукати собі жінку. Ідуть вони, йдуть. Як вибилися з сили, побігайло узяв їх на плечі. Минав день поза день, дійшли якось до царя, у котрого була дочка одиначка. Ну хлопці. Каже молодий, тут будемо сватати. Але уважайте, тільки тоді говоріть, коли вас будуть звідати. А тепер ходімо. Зайшли до палацу, а цар сидить на троні і коло нього донька. Молодий цар вклонився до всіх і заявив, що вони мають намір посватати царівну. Прошу, чесні сватове! Я щирим серцем вас приймаю, сказав гостям цар. І дав наказ приготувати сватачам гостину. Слуги понаносили стільки їсти й пити, що аж столи репіли. І силувати не треба було. Їдять, п'ють, веселяться, слово поза слово, і старий цар каже. Слухайте сюди і чесні сватове. Я вас прийняв по людському, Айбо повинен вам сказати, що коли вже хочете сватати дочку, то наперед мусите п'ять задач зробити. Не зможете, тоді вам кінець. Но хочете спробувати щастя. Кажіть якщо не маєте дяки, погостимося й мирно розійдемося з вами. Я не силую. Одну з трьох задач ще днець треба зробити, другі дві завтра. Якщо вам дам потім додаткову, то на післязавтра. Но пристаєте? Молодий цар глянув на своїх товаришів, а вони тільки підморгнули. Добрі, даємо згоду на ваші завдання, а як не виконаємо їх, рубайте наші голови і крийте ними стріху. Тепер кажіть, які то ваші задачі? Перша задача. Сватачі повинні з'їсти на вечерю сто волів печених. А, а чи не можна би подвійну порцію дістати? Двісті печених воликів. Озвався поїдайло. За те, що ти мою бесіду перериваєш, збільшу вам вечерю до трьохсот волів. Поїдайло себе, лиш по череві погладив. Друга задача сватачі мають тоді ж випити сто бочок вина. «Е, чи, чи хоч великі ті бочки? питає попивайло. Бо коли ні, то будемо просити, аби подвоїв і пиття. За те, що ти бесіду мені переривав, наказую видати триста великих бочок. А попивайло. Лиш собі горлянку з радості погладив. Третя задача сватачі повинні переночувати у залізній хижі, але такі розпаленій, що її стіни аж червоні. А вогню в ній не не буде? Зараз же питає морозайло. За те, що ти втрутився в мою бесіду. Ще десять ковалів цілу ніч будуть піддувати вогонь довкола хижі. Морозайло тільки посміхнувся. Четверта задача. У сусіди царя на палаці є висока вежа. Оту вежу треба завтра зруйнувати, бо з неї все видять у моїй країні, хоч відстань звідси до нас сімсот миль. А цілий замок можна би розвалити? Питає довбньомет. Про мене хоч з під його переверніть. Сказав сердито цар. Метайло лиш долонями потер. П'ята задача. Рано треба вам бігти на випередки з моєю дочкою повітрулькою. Почнемо від палацу і до кордону, а звідти назад. Як не переможете її, пропали одразу. Аби знали, дівчину ще ніхто не перебіг. Через те й називають її повітруля. А чи не можна би хоч двічі пробігтися до того кордону? питає побігайло. Та хоч тричі її й так не переженеш. А побігайло аж підскочив. Доки сватачі спочивали. Цар наказав зарізати триста тучних волів і прикачати із пивниці триста бочок вина. Коли все було готово, закликав гостей на вечерю Гей, як почали слуги носити на стіл м'ясо, а поїдайло став коло дверей і як тільки слуги покажуться спеченим волом. Він гам? І вже нема нічого. Поїв усе, а товариші голодні зосталися. Треба було, каже поїдайло, виторгувати ще хоч сто волів, то й вам лишилося б дещо. Після м'яса почали носити вино. Але попивайло не годен був терпіти, доки наносять вітрами. А вибіг на двір, з усіх бочок повідбивав денця і випив усе вино. Товариші зосталися тверезі. Цар усе це бачив і так дивувався, аж забув закрити роззявленого рота, доки повітрулька йому не нагадала. Но, каже молодий цар, ми добре повечеряли. Хоч і не було доста. Дарованому коневі в зуби не дивляться, але сподіваємось, що вдруге погодують нас ситніше. Красно дякуємо вам, присвітлий царю. А тепер будьте добрі, влаштуйте нам тепленький нічліг, щоб ми не померзли. Буде й нічліг, каже старий цар. Дуже тепленький. І пішов поглянути, чи добре напалили залізну комору. Коли її розпечені стіни стали аж червоні, запросили сватачів Но морозайло заходь першим. А той пройшовся попід стіни і лиш почало серчати. Стіни почорніли, і на них уже іній показався. Товариші почали зубами цокотіти. Цар поставив на дверях сторожу, а ковалям наказав цілу ніч розпікати залізну комору, піддувати довкола вогонь. Але нічого, цар пішов, а рано раненько встав і відразу прибіг подивитися, як сватачі згоріли на порох. Бачить. Десять ковалів дують вогонь. Хто чим сильніше може? Доста, До не треба більше, сказав цар. Відчинили двері, а сватачі сидять собі в купці. На платтю і на шапках у них біліє іній, а самі зубами цокотять, так їм холодно. Нарікають. Погано ми спали. Мало не померзли. Дайте чогось випити, щоб ми зігрілися. Принесли їм пити і їсти. Як поснідали, цар каже Беріться до четвертої задачі. Вийшли вони на двір. Ану, пометайло, до роботи. І довбньомет узяв десятитонну кулю, підняв її. І просить позирайла. Подивися, де той палац. Позирайло витріщив очище, подивився і каже Прямо на захід, точно сімсот миль. Метайло приладився і залізною кулею кинув точно в замок. Загриміло, як при землетрусі. Позирайло, поглянь, що там сталося. Той вилупив око. О, не тільки вежа завалилася, а й цілий замок до підморівки розсипався на порох. Старий цар не може начудуватися. Але й сердитий, що мало не трісне. Добрі. Тепер беріться до найголовнішої задачі біжіть з повітрулькою на випередки. Дали знак, і повітруля. Як вихор понеслася до кордону. А наш побігайло спокійно стоїть собі і розмовляє з друзями. Як наговорився, почав і собі чвалати за нею. Та нараз пропав, не встигли й оком кліпнути. Доки повітруля добігла до кордону, він там уже і наспочивався. А коли вернулася назад до палацу, побігайло тут, під його мурами, уже і надрімався. Так сватачі зробили своє діло. Та час би віддати за мене повітрулю. каже молодий цар. Ні, ще додаткове доручення є. Кажіть яке? Е, знаєш, я не хочу свою єдину доньку віддати хоч як. Треба її припарадити. На весілля маточка шиє їй красне плаття, але вона живе в сьомій державі. І коли вже хочеш свадьбувати, то треба ще сьогодні принести оте плаття. Інакше по вітрульку за тебе не віддам. Ось тобі й доручення. А тут маєш листа до маточки. Котра ще є плаття. Побігайло на це лиш чекав. Ну, аби наостанку не наробив якоїсь ганьби. Наказує йому молодий цар. Пам'ятай, що наше життя на волоску. Знаю, знаю. І не договорив, як був вже у маточки. А вона чекала. Плаття було готове і запаковане. Лиш нести його. Передала йому пакунок, а побігайло їй листа і почав ладитися назад. А маточка лиш почала читати. Одразу схопилася. Куди так поспішаєш? Та ж часу ще багато. Ліпше прийти скорше, ніж пізніше. Але скляночку винця за те встигнеш випити. Ганьба була б, що ти моїй хресниці несеш весільне плаття. А я тебе й склянкою вина не почастую. Все можна, каже побігайло, і сів собі на дворі просто на траві. Йому й в гадці не було, що баба хоче його підпоїти, аби не вернувся до вечора в палац. Так написав їй цар. Побігайло, випив одну скляночку, за нею пішла й друга, а третю вже не встиг. Перевернувся і заснув, бо баба намішала у вино сонного порошку. Спить побігайло, лежить, як кожух. А друзі чекають вже й сонце заходить, а його нема. Гей, позирайло, ану глянь, де наш легінь подівся. Витріщив око позирайло. І нараз закричав Спить, маточка приспала його. Зараз я його пробуджу так, що він аж підскочить. Каже довбньомет. Підібрав собі ломаку, приладився та, як лупнув сплячого побігайла по довгих ногах, той одразу схопився, як заєць. Відразу йому вилетів сон з голови. Прочунявся. А сонце над заходом. Тоді вхопив плаття і ноги під себе. Дарма маточка кричала Біг, доки не став у царському палаці. Передав пакунок молодому, а той дав цареві. Ну, тепер, гадаю, не маєте нічого проти мого весілля. Вже й плаття у ваших руках. Тут вже цар мусив визнати перемогу. Хочеш не хочеш, а дочку треба віддавати. Другого дня справили весілля. Цар поставив їм таку гостину, що навіть поїдайло попивайло були задоволені. Хоч як довго тривало весілля, айбо бо має бути і йому кінець. По весіллю молодий та його товариші ще десь цілий місяць пробули у царя, а тоді почали збиратися додому. Старий їх затримував, але насправді думав, як чим скоріше позбутися гостей. Такі родичі скоро мене приведуть на жебрачу палицю. Молодий цар із жінкою приїхав у свій край. Почав керувати державними справами, а його товариші живуть собі без жури, як у Бога за пазухою. Та одного разу повітрульчин батько дав їм знати, що пець головець напав на його землю. Но, хлопці, тепер буде робота й для вас. Зберу військо і гайда на війну. Не треба тобі ніякого війська, каже довбньомет. Самі знищимо ворога. Та й рушили до старого царя. Коли туди дійшли, повітрульчин батько якраз виряджав військо на війну, чекав, що зять теж приведе армію. А коли побачив, що той прийшов зі старими друзями. Не припало це йому додяки. Та зять і його хлопці рушили просто на війну. Тут я перебираю на себе команду. Озвався Метайло. Слухайте мене, ви поїдайло й попивайло, поспішайте до ворожої держави. Побігайло туди принесе вас, і ви всю провізію, що приготовлена для війська, одним махом знищите. Так і зробили. А ти, позирайло, поглянь, чи далеко є вороже військо. Сам наготовив собі довбні, каміння і чекає. Позирайло усе обдивився і сказав довбньометові, яка ціль і відстань. А той, коли почав шибати довбнями, то аж загриміло. Та ворогів була сила силенна. Хоч одній падали, але інші валили вперед. Ну, морозайло, тепер твоя черга. Тут морозайло як задув, то все вороже військо задубіло, а в бесголовцевій країні настав голод. Люди вмирали і без води. Так що. Коли повітрульчин батько привів своє військо до кордону, не було вже з ким і битися. Війна вже скінчилася. Вернулися додому, і старий цар передав на зяття і свою державу. Той почав керувати одразу двома країнами. Люди жили добре. Лише шість побратимів були незадоволені, не мали роботи. Молодий цар бачив, що друзі нудьгують, скликав їх і каже Слухайте сюди, хлопці, я вичу, що вам нудно сидіти без діла. Поділю, меже, вами своє міністерство. Ти, Метайло, будеш міністром оборони. Ви, поїдайло й попивайло, міністре харчування, бо любите робити великі запаси? Тобі, позирайло, доручаю берегти кордони, бо ти далеко видиш. Ти, побігайло, станеш міністром зв'язку, а морозайло залишається міністром без портфеля, бо він повинен бути готовий до захисту нашої держави. Чи всі задоволені? Всі, відповіли побратими. І того ж дня кожен посів свою посаду. Та ще й днес урядують, як не поумирали.